так от, коротше, їду в Монктон. Зараз носу, закрию хату. Їду, коротше, через міст. Начну знімати, як їду через міст. Який міст? 13 кілометрів. Все це буде знято на камеру сьогодні. Так, хочу зняти, показати. Ну, може, саме інтересне щось розказати, показати. І покажу одним, я не знаю, 10-20, може, минутним фільмом. І так от, коротше, погнали. І так я вже приїхав у Монктон. Повернуть ліворуч. От такий от пригород Монктона. Так, чувак, я повертаю. Таке щось, коротше. За 200 метрів ваше місце призначення буде праворуч. Так от, ага. Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Ну що це мілей? Ага. Так, ну це мілей без 12-ти. Тоже. Поки стану, фух, роздивлюся, що і як. Потім поїду десь, не знаю, перекушу, мабуть. Чи в центральну частину міста десь поїду. Фух. Приїхав таки. Добрався. Фух, і того я приїхав сюди з острова 130 кілометрів. То цей. Подивимося, що собою Монктон представляє. Далі буду знімати, щоб я цікаве зніму. Так, дождався я таки 12 часов. І відкрилися ці всі. Весь цей торговий, цей мол. Монктоні. Тут, звісно, він поярче, побільше. Тут це куча всяких магазинів.
Десь я шукав адрес, бо було більше, ніж на 100 магазинів. Ну, таке всяке, коротше, посуда, всяке така більйона, там, одержа, магазини з одержею, ось такою всякою. Чухнула я. Походив, купив собі кепку, Нью-Йорк, знайшов нарешті цей. Знайшов нарешті на свій розмір. На свій розмір собі кепку. Класно, мені подобалося. І цей. І. Зараз, коротше, поїду в музей. Такий от дається двір. Скільки? Фіошфайс, тивогоджі, цепюркеш. 25 тисяч, коротше. Канадської зелені. Заперто. Ну такий джипик. Джип. Спорт. Коротше. А що, поїду зараз у музей. Там якийсь. Побачу музей чого, ти не поняв, чи він теж з 12 робив, починав робити. Такий ось оцей. Ні, ніякої мені скидок багато. Скидки є непогані. Нормальний магазин, де непогані скидки. По 30-50%. Я собі одержі прикупив, то більше мені нічого не треба. Кепка так, таку ось і купив. Ще одна там повинна прийти почтою. То подивимося, розмір як підійде. Підійде до хорошо, не підійде до, спитав чувака, фірменний типу, магазин кепок. Він у нас на острові теж є. То як не підійде, можу здати назад. Такі, коротше, діла. Ну, нічого мені так більше не треба. Зараз поїду в музей, покажу потім музею, що там у музеї. І цей. І поїду в центральну частину міста, може там щось інтересне буде. Цей Монктон, якщо не помиляюся, він 70 тисяч населенням. Город побільше, народу тут побільше. Я не знаю, 30-40% людей, яких я тут зустрітив сьогодні, ну так, які мови чую, то багато балакають на цьому, на французькому. Таке, коротше. Зараз ось іду на парковку за своєю тачелею. І їду в музей. І в Брансвіку зараз є. Монктон. Ося мені, коротше, дочь. Таким я сьогодні розсікаю. Так, ну що, далі. Потім змішати. Так, ну і тепер я в музеї. Коротко буду пробігатися по різним кімнатам. Це все. Ну, не знаю, всякий, коротше, Мідленд, це по перевозкам, саме одна з великих компаній, Номерані, Брансвік, їхня історія, поїзд, такий, коротше, все парусник, інтересний такий. Думав, взяв фотоапарата свого, ну, коротше, затупив, він оказався розряджений, то буду все знімати на GoPro. Буду знімати відео. Особлючки, письма, ну, Торонто, коротше, цей. Такий от поїздище. Thank you.
історія, скажімо, тут про все. Про все, про залізну дорогу, про речі все. Сфоткаюся зараз біля цього макет тепловоза. Сфоткаюся з цим паровозом. На другому поверсі зроблено такий другий поверх. Ну таке всяке, такі розлічення для дітей більше. Воно не тільки дітей. На цьому намальована карта. Карта це так. Карта провінції. А, це города. Кольцева оці. Це карта города. Це ось центральна якась, коротше. Сіті Холл. Міська рада, типа. Макет міської ради. Парадний вход. Так, а ми. Це тут, коротше, якесь службове приміщення. Коротше, зараз піду в цей. Все, City of Moncton. Important. Таке. По суті, це виходить музей міста. Тут ось press here. Ось поліцейський байк. Harley Davidson. Така от. І чо, чувачок. Police force. Police Moncton. Таке от сідло. Такий от Harley. Ага. Сайк. Рація. Це касовий апарат. Кеш. Бокси тоді. Ось так. Ну, поки. Дивимося, що тут інтересно. Такий є, скажучи, Fire Station. Це десь, мабуть, було над... Коротше, знак. 15-й, 7-й. Гідрант. Відро, мабуть, такими гасили. Всі чоботи пожарні. Коротше, пожарна каска. Сакира. Пожарний, коротше. Цей... Чувачок з того, такі от пожарники з того назад тут гасили. Moncton Fire Department. Fire Alarm, це, ну, яка штука. Така ось. Пожарки. Макет пожарної частини. 99-69 год. Так от. Так ось. Moncton Селич. Так. Це Волина, я не знаю. Я не знаю, для чого це Волина. Причому вона до пожарників. Наверно, ті, хто підпалювали, так щоб їх, наверно, рішати одразу на місці. Не знаю. Коротше, чи це воно вже в армію переходить? Ага, вже танки, вже значки. Коротше. Moncton. Ага. Такий колокол. Рибаки такі. З
це вже солдати. Медалі, ордена. Ну і по-французьки чеше. А що такий? Хімічна защита, мабуть, чи що? Перше світово. Нема годів, нема. Хакі. Тут хакі мене прислідує. Свисток. Це вже ці поліцейські, мабуть, це пожарники. Така форма була. Нема. Телефонна станція така. Бейсбол такі грали, теніс. Такі от коньки. Нічого себе. Такі коньки. Ковзани. Хокей. Мейбл дівей. Такі от були хокеїсти. Затяті. Грамофон. Ну, таке, в принципі. Інтересно, дивимося, що ще є. О, це маленькі стволи які. Це такі стволи. Ха. Прикольно. Це треба як таке. Ого! Нічого себе, 2, 4, шестизарядний. Хіра сі. Так от. Така от 5-доларова купюра у збільшеному вигляді. Прикольно. Такі от канадські 5 баксів. English. Ага, 100 доларів. Такі ось, ага. Дизайн. 50 доларів. 20 доларів. 10 доларів і 5 доларів. Капець, вже 9 місяців у Канаді, і більше 20-ки я не бачив. Як не цей 50-ки я так в руках тільки бачив і сотки. Ну не цей, не було в мене. Більше 10, 5, 10, 20. Образець. Ти диви. 20 лева. Болгарська народна банка. Нічого сі. Це тобі на. Болгарський. Все 20-ка така. Конечно, причем тут болгары до цього всього. Ну, що є, то є. Так, ну що я скажу вообще? Слабенький музей. Краще, конечно, чем нічого. Такий от буклет. Такий от адрес. Може хтось хоче поїхати, дивіться. Такий ось адрес. Ну таке, про історію города, провінції. Таке, для дітей. А ось все, ну, туди вряд ли, мабуть, можна. В Калгарі є своя вишка, там, коротше. А в нас ось така радіовишка. 100
130 метрів, по-моєму. Видно з любої точки города. Цей атакат. Це цей музей, це я в дворі його. Парковка. Зараз поїду в центр десь до тої вишки. Дивлюся, що там робиться. Там центр тут має бути красивий. Цей. Ну все, Нью-Брансвік, з Нью-Брансвіка люди. Ну, провінція їхня. Ось. Ося Нова Скошія. На Пасаті з Нової Скошії, з рядом Онтаріо і я, Принц Едвард Айленд. Так от. Поїду ще щось інтересне шукати. Що саме дичино? Центр города і жодної живої душі. Серед білого дня в неділю. Ну ось все їде тільки машиною. А так нема ніде ні душі. Зранку не зря мінус 19 було, зараз трохи потеплішало, мінус 11, ну з вітром, коротше, один хер холодно, що це. Так от оставив машину, там на парковці, рішив пройтися центральною частиною города, бо. Пішки лучше пройтись там, побачити все, бо машина є. Серйозно, де це машина, на якій парковці де тулить. То таке. Є тут стройки всякі такі. І ось ця їхня вежа. 100, по-моєму, 30 метрів. Така от хіротінь. Так, мало. Масштаб. Звод. Перебіжу дорогу, зараз досфоткаюся. Цей. Ось, коротше, перший в Канаді поїзд, який я побачив. У мене на острові, це окрема провінція, там немає поїздів. І, коротше, так от. Перший поїзд, який я бачу в Канаді. Прикольно, необично. Ну як необично, поїзд як поїзд. Просто це перший поїзд, який я побачив в Канаді. Так от. Таке, коротше, то. Буду вертатися. Бо це вже там якийсь бомжатник іде далі. Ще гопне хто. А там айпад у цьому, айпад, фотоапарат, телефончик, GoPro, 3 бакса в кармані, наїдь монетами. Коротше, цей, та особа лучше не шляться. Зайти в якесь кафе, щось перекусить та валити додому. Бо додому ще їхати, скільки, 130 кілометрів, вертатися на остров. Так, коротше, заїду ще пару магазинів і буду вертатися додому. Монктон як Монктон, конкретно, якщо мені тут нічого не треба було, то не знаю. Так, вирвався, проїхати, розвіятися, подивитися. Більший город в Канаді, чим Шарлтаун. Так, для понімання до общого, то цей город удвічі більший за Шарлтаун.
город, який, коротше, у мене на острові, столиця провінції. Та це такі, коротше, діло. Бешка, беха, беха, беха. Мороз сьогодні, зараз мінус 11. З утра було мінус 19, з відчуттям мінус 31. Коротше, так, свіжу. Така і такий от березень у нас. Цей. Більш дивитися особо нічого тут, я думаю. То таке, і так хорошо. Так от, коротше, їдемо. Вертаюся з Монктона додому. Розвіявся так. Туалетна бумага, ну. Фабрика чи що, перед ремонтом. 63 кілометри прямо. Отак от. Цей. 60 все, на хайвей, типа. 100-110 можу їхати. Дорога така собі. Не сказав би супер. В Данії, в Германії лучше була. Так от. Чешемо. Купив сьогодні кепку собі, вибрав хороший розмір, вибрав, так от, завтра на роботу, так, розвіявся, треба привикати просто до великих городів, чим більше по великих городах їздить, тим менше їх бояться, щоб не мали їздити за рулем, так от, галочка вже буде, Монктон, єсть. Покорив Монктон. Тепер хіба що як по ділу їхати, то так, то да. А так просто город такий, ще в зимній час ніякий. Ну, великий, да, там те все, ну нічого сильно особливого. Віду я 120 км. Воно чешить мене, обгонять і побільше, чи цей. Мені сильно спішить нікуди. Моя карета би так. І так бере немало. Ну мені то що, мені таке. Залив, заїхав на робити під землю. Хотілося б у Галіфакс з'їздити. Ну, Галіфакс 300 кілометрів в одну сторону, це серйозніше більше. І клятий міст. Міст 46-50. Трохи воно накладно. Як їхати вже по ділу. Таке. Зніму заїзд на міст ще. Так, їду, коротше, цей, вертаюся вже з Монктона, доїжджаю до моста з цієї сторони, ай-ай-ай, він красавець. Надіюся, мої очі, чи цей, камера зможе передати хоч приблизно те, що я бачу, цю частину мосту, цей в'їзд на міст. Ось.
так, 13 кілометрів. Замерз, залів. Там ще завершення.